Презентація нового автомобіля, що призначений для аварійного ремонту контактних мереж та трамвайних колій, пройшла в трамвайному депо Кам'янського. У міськраді кажуть, за десятки років експлуатації попередня машина морально і фізично застаріла, тому покупка нової давно була на часі. Тим більше місто поступово оновлює трамвайний парк, який потребує більш якісного обслуговування і кращого стану мереж. Ми розуміємо, що збільшується нагрузка і на контактну сеть, і на рельси. І, звісно ж, має бути абсолютно друга техніка, яка зможе нормально тримати нашу повністю трамвайне господарство в експлуатації. Придбана техніка для аварійного ремонту відрізняється від попередніх автівок. Її переваги очевидні, розповідає майстер контактних мереж Євгеній Кец. Нове авто має велику маневреність і обладнане вишкою широкою платформою, що піднімається на висоту 6 метрів. А ще ним можна управляти дистанційно за допомогою пульта. Она лучшая модификация в плане того, что в кабине вмещается два человека, там один человек. В будке вмещается два человека, плюс станция стоит для того, чтобы можно было работать и сваркой, и болгаркой, то есть укомплектована машина. Машина новая, мы ее проверили. Оцінили, підняли, іспитали. Для служби електрогосподарства це дуже важливе придбання, наголошують у профільному департаменті міськради. Аварійний автомобіль забезпечить безперебійну роботу трамваїв міста. Ця машина крайне необхідна нашому місту, тому що та машина, яка раніше була на підприємстві 85-го року випуску, вже свій ресурс повністю виробила. В управлінні транспортної інфраструктури кажуть, спецмашина для аварійного ремонту найбільш сучасна з усіх представлених сьогодні на ринку України. Альона Вітрова, Артур Абазян, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий».